друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Екс-міністр транспорту та зв'язку Євген Червоненко відомий антиукраїнськими висловлюваннями, зробленими, зокрема, на телеканалах зрадника Віктора Медведчука, у розпал повномасштабної війни засвітився в Італії. Скандальний політик, якому 2022 року дивом присвоїли звання підполковника, взяв участь у якості штурмана на ралі «Ді Рома Капітале». Про це йдеться у матеріалі на сайті «Ралі Україні». Автомобільні перегони відбулися на початку серпня. Як зазначається, ліцензію на це Червоненку видала Автомобільна федерація України. Ба більше, Червоненко, який є професійним автогонщиком та ралійним штурманом, асистував громадянину країни-агресора Росії, дворазовому чемпіону Європи з ралі Олексію Лук'янюку. Як пише видання, Лук'янюк нібито виїхав з держави-терористки після її повномасштабного вторгнення в Україну, але юридично він має громадянство РФ. До того ж, напередодні змагань Комісія автомобільного спорту ФАО опублікувала рішення, якими визначила неприпустимою участь українських спортсменів у будь-яких командах разом з представниками Росії та Білорусі. Невже мегадосвідчений політик не розумів, який вигляд матимуть його дії, особливо на тлі нещодавнього гучного вчинку української фехтувальниці Ольги Харлана? І чи не варто було би публічно озвучити певні аргументи ухваленого рішення, щоб заздалегідь покласти край можливим спекуляціям на цю болючу тему, йдеться у матеріалі. Зазначимо, що на початку повномасштабної війни з'явилася інформація про те, що Червоненко не отримав підозру за антиукраїнські висловлювання, а дивом став підполковником згідно з наказом начальника головного управління розвідки від 20 червня 2022 року номер 52. Крім того, у мережі нагадали, що до початку вторгнення Росії Червоненко розповідав, буцімто окупований Крим почав процвітати після 2014 року. Крім того, тиждень тому в машині Червоненка пролунав вибух, як пишуть телеграм-канали, вийшла з ладу якась система. Самого Червоненка в машині не було. Раніше Червоненко заявив, що Україна нібито не виживе без економічної підтримки Кремля. За його словами, найголовніше питання в країні на сьогодні – як перестати бути жебраком, що принижується у Заходу. При цьому Червоненко стверджує, що Україні ще необхідно стати гідним суб'єктом, з яким РФ говоритиме. Також він стверджував, що Захід та НАТО нібито обдурили Україну і не збираються приймати її до своєї спільноти. Як бачимо, Червоненко яскравий доказ того, що якщо ти регіонал, то ніяка війна цього не змінить. Чекаємо реакцію правоохоронців на ганебну поведінку про російського колаборанта. Ганебну, тому що не так давно в Яремча він видав себе за полковника ЗСУ та кидався на заправника. Відповідну інформацію у своєму телеграм-каналі оприлюднив відомий український громадський діяч Сергій Стерненко. Попередньо відомо, що на Червоненка звернули увагу, тому що той голосно кричав на працівників заправки, які заявили, що зможуть заправити його вартісний Audi виключно по літражу. Пропагандист почав лаятися та заявив, що має документи від Збройних сил України, тож співробітники вимушені заповнити йому повний бак. Мене цікавить два питання. Перше. Чому Червоненко, який возвеличував російську армію та казав, що буде бити кожного, хто спробує зняти з його авто російський прапор, досі на волі? Друге. Яким боком це проросійське опудало до ЗСУ і які такі бойові завдання він виконував у Івано-Франківській області, йдеться в тексті публікації. Підкреслимо, Залужний доручив розібратися, як зрадник отримав таке звання. До зустрічі, друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.